Світ продовжує підтримувати українців, які втратили свої домівки. Зокрема, і тих внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Тернополі. Днями у місцеві школи, де проживають переселенці, привезли 500 ліжок і спальних комплектів. Це матраси, подушки, ковдри та постільна білизна. Ми усвідомлюємо, що це не є наразі довгостроковим рішенням. Водночас ми розуміємо, що зараз є така потреба. Тим більше школи зараз не використовуються за призначенням. Якщо ми маємо зараз допомагати, ми це робимо. І, звичайно, всі ці ліжка, матраси, які ми зараз передаємо, їх буде можна використовувати далі на іншій локації, коли це буде можливо. Така допомога не є одноразовою, кажуть благодійники. У Тернополі функціонуватиме офіс Норвезької ради у справах біженців. Тут будуть і надалі працювати з внутрішньо переміщеними особами і надавати їм різнобічну підтримку. Ми хочемо продовжувати нашу співпрацю, але не просто хочемо. Це є абсолютно необхідним в цій ситуації, бо це є дуже важливим для людей, які зараз змушені переселятися. Тож ми зараз плануємо нові проекти і шукаємо нові можливості. Виготовили 500 нових ліжок завдяки налагодженій співпраці із благодійниками. Ще більше хочу подякувати за те, що ви почули мене, коли я просила не завозити в Україну вживані ліжка, а коли ви почули те, що я дуже наполягала, щоб ми підтримали власне місцеве виробництво. У Тернопільській міській раді кажуть, такий вид допомоги дуже вигідний, адже отримані ліжка можна буде транспортувати при потребі в інше приміщення, коли у школах розпочнеться навчання. Сьогодні показали ті ліжка, які вони передали для переселенців. Дуже добре є те, що вони оплатили їхню вартість, а виготовлення відбувалося безпосередньо у нас. Тобто люди отримали роботу, заробітну плату, податки, крім того, зробили корисну соціальну річ, яка стане власністю міста і буде використовуватися чи для потреб переселених осіб, чи для інших потреб міста. Зараз у Тернопільській громаді зареєстрували понад 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб.